Традиційно цій порі говоримо із вами про найважливіші новини нашого краю на календарі 19 липня. В студії працює Євгеній Пасічник. Вітаю вас! Молитва за воїнів. Духовенство краю помолилося за військових. Початок розгляду суду справи вбивства 19-річного хлопця відбувся сьогодні в Мукачеві. Постріли, затримання, вилучення зброї та наркотиків. Спецоперація посеред білого дня. Медична допомога. Іноземні лікарі завітали до нашого краю. Туристична родзинка. Зубна фея на Закарпатті. В уряді Російської Федерації почалася робота зі зниження негативного впливу на економіку у зв'язку з введенням санкцій. Одним з елементів цієї роботи буде президентський указ про санкції щодо фізичних і юридичних осіб України. До списку планують включити декілька сотень фізосіб і близько 100 юросіб. Під фізичними особами маються на увазі бізнесмени, політики і держслужбовці. Одним із заходів впливу буде блокування їх активів в Російській Федерації та заборона на виведення капіталу, кажуть співрозмовники видання в уряді. Введення санкцій щодо України відбудеться згідно з указом, який президент Російської Федерації Владимир Путін підписав 4 червня. Священнослужителі 12 конфесій помолилися за військових Закарпатської 128-ї гірсько-штурмової бригади. Після масштабних навчань, які напередодні відбулися на Рівненському полігоні, бійці відправляються на схід України виконувати бойові завдання в рамках операції Об'єднаних сил. Закарпатська 128-ма гірсько-штурмова бригада знову боронить незалежність на східних рубежах України. Після кількатижневих зборів та проведення планових і військових навчань на Рівненському полігоні бійці повернулись на передові позиції в рамках Організації Об'єднаних Сил. Я сьогодні від імені 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади Закарпаття хочу подякувати усім священнослужителям, які сьогодні зібралися і є присутні тут для створення міжконфесійної молитви за наших військових закарпатців, українців, які відправляються до сходу нашої держави боронити кордони вітчизни від загарбника. Спільна міжконфесійна молитва за воїнів в такому релігійному складі проводиться вперше. Місцем обрали обласну державну адміністрацію. Кожен із священнослужителів провів молебень за безпечне перебування та щасливе повернення додому закарпатських бійців, а також якнайшвидше завершення військових дій на сході. Дякуємо тобі за тих, які охороняють нашу державу, і просимо, дай мудрість всім, які керують нашою державою, щоб мудро провадили нашу країну до благополуччя. В свою чергу, після міжконфесійної молитви, присутній очільник краю Геннадій Москаль подякував присутнім священнослужителям. Війна, яка триває протягом 4 років, вже забрала життя тисячі українців, тому з молитвою всі сподіваються на довгоочікуваний мир в країні. Сьогодні ми звернулись до Господа, щоб він взяв під свою опіку, покрівлю 128-му бригаду і всіх військових, які сьогодні служать, захищаючи кордони, незалежність нашої держави. На жаль, кожен день ми читаємо стрічки новин. Хтось загинув, хтось поранений, хтось пропав безвісті. На завершення присутні представники релігійних конфесій краю поставили свої підписи під декларацію, за якою в області створюється міжконфесійна духовна рада Закарпаття з метою об'єднання зусиль задля утвердження та захисту принципів свободи, совісті та віросповідання, а також рівності всіх релігійних організацій у своїх правах. В Україні проведуть пробний перепис населення. Уряд схвалив рішення без обговорення. Під час перепису збираються використовувати інноваційні технології збору інформації у населення. Зазначу, раніше НБУ наполягало на проведенні перепису через високу міграцію з України. Національний банк України наполягав на необхідності проведення всеукраїнського перепису населення через високий рівень міграції. Нагадаю, останній перепис проводився у 2001 році. Наступний мав відбутися 2011-го, але його декілька разів переносили. Згідно з останнім розпорядженням уряду, перепис населення заплановано на 2020 рік. У Мукачівському міськрайонному суді сьогодні відбулося судове засідання у справі вбивства 19-річного Володимира Вереша. Обвинувачений перебуває під вартою. Однак, за словами матері загиблого, винним у смерті сина вона вважає групу осіб, які разом з підозрюваним били битами до смерті її сина, але досі перебувають на волі. Світлана Комлєва була присутня на суді, тож вона і розкаже подробиці. Володимир Вереш назавжди залишиться молодим та усміхненим. Півроку тому, розповідає мати хлопця, її син вирішив захистити свого друга, якого били місцеві хулігани, а в результаті загинув сам. Моя дитина підбігла захищати друга, тому що
Мій син взагалі не мав ніякого відношення до цих хлопців. Написали в обвинувальному акті, що мав неприязні стосунки. Це мене шокувало. І прокурор це підписав, це мене шокувало, тому що ніяких неприязних стосунків він не мав. Судове засідання по цій справі відбулося в Мукачівському міськрайонному суді 19 липня. На лаві підсудних Василь Шпеник. Він один з тих, хто наносив удари битою Володимиру Верешу. 10 січня 2018 року, близько 16:01 на 46 колит, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, на вулиці навпроти будинку по вулиці Духновича 148 у селі Горонда Мукачівського району, усвідомлюючи протиправний характер своєї дії, якість та настання суспільно небезпечних наслідків, умисно з метою позбавити життя дерев'яною бейсбольною битою, що має роздроблювальний та ударний ефект, наніс один удар в область чолово-скронової ділянки зліва Верешу Володимиру Володимировичу 22.04.1698 року народження, який підбіг надавати допомогу потерпілому мучиці. У результаті Шпенник Василь Ілліч умисно заподіяв потерпілому Верешу Володимиру Володимировичу тілесні ушкодження. Тим часом обвинувачений не вважає себе винним у смерті 19-річного Володимира. Чи ви знаєте себе винним у обвинуваченні? Ні, не визнаю. Не визнаєте повністю? Повністю. Я визнаю так, я наніс удар по лузу ладоні. Так, наніс. Тому що із-за того, із-за що того, з-за того... Ви покази будете давати пізніше, ви нам розкажете, як це було. От ви скажіть просто, чи ви визнаєте те обвинувачення, яке вам висунув прокурор? Ні. Не визнаю обвинувачення. Під час судового засідання адвокат потерпілої подала цивільний позов щодо відшкодування моральної та матеріальної шкоди. Я не хотіла вірити ні своїм очам, нічому, що дитина вже мертва. Ми питалися його покласти в машину, везти до скорої, тому що на що мені, як запитувала, кажу, чого ви не везете? Чого не везете голову Мукачево? А він мені каже, дівочко, що речиш? Це вже труп. Тут нікого везти. Не всі притягнуті до відповідальності, тут мав бути не один, а одинадцять. Тому що вони всі усвідомлювали протиправний характер своїх дій. Мати Володимира Вереша винними у смерті сина вважає групу осіб, які разом з обвинуваченим били хлопця битами. Жінка не розуміє, чому вони досі на волі. На таке свавілля треба, щоб закон реагував відповідно. Тут на лаві підсудних 11 чоловік мало бути, тому що це було групове вбивство серед біла дня, по-звірячому. Взагалі, я не маю слів про це сказати. Прийти в білий день в масках і балаклавах з бітами і вбити дитину, і щоб за це один відповідав. Скинулися на одного, було і організатори, і все. Їх відпустили їх на заробітки, ходять собі. Заробляють собі. Судові засідання у цій справі ще триватимуть. Наразі підсудний залишається під вартою, а тим часом інші учасники бійки не за ґратами. Стало відомо офіційно про спецоперацію, яку вчора проводили в Мукачеві. Департамент протидії наркозлочинності під процесуальним керівництвом військової прокуратури Західного регіону затримували членів організованої групи наркоділків. Учасники групи упродовж тривалого часу займалися виготовленням та постачанням наркотичних речовин і психотропних засобів, в особливо великих розмірах як на території регіону, так і поза його межами. Сьогодні у Львові розповідали подробиці. Сім з половиною кілограмів опію, серцю та гроші вилучили правоохоронці під час понад 20 обшуків у Мукачеві. Вартість всієї партії складає більше 15 мільйонів гривень. Якщо простою мовою, то з цього об'єму можна зробити понад 150 тисяч доз цього наркотичного засобу. У злочинців знайшли ще вогнепальну та холодну зброю, тож йдеться вже не тільки про виготовлення та збут наркотиків. Цю спецоперацію з затриманням наркоторговців готували 3 місяці. Правоохоронці з квітня слідкували за ними. Під приціл також потрапили прикордонні населені пункти. Розслідування у справі ще тривають, адже 5 осіб переховуються. Скола числа з національності українці, і я так само з національності національних меншин. Панах національних меншин. Затримати злочинців вдалося під час придбання опію. Ті почали тікати, полісменам довелось відкривати вогонь. Дії загрожували безпеці оточуючих. Працівниками поліції правомірно було застосовано зброю для зупинення підозрюваної особи, після чого
вона була затримана. Відомо, що опіз, якого потім виготовляли наркотики, завозили з Угорщини. Тож, фактично, полісменам вдалося прикрити міжнародний канал наркоторгівлі. Було проведено комплекс заходів, що розвершилося. По суті, певний етап даної спецоперації. Було затримання фігурантів, вилучено речових доказів, вилучена велика партія наркотичних засобів. Після проведених вчорашніх санкціонованих судом обшуків, зараз всі зусилля спрямовані на проведення судових експертиз. На даний час проводиться досудове розслідування за наслідками. Я думаю, що засоби масової інформації будуть повідомлені додатково. Затриманих пов'язують із криміналітетом. Прізвищ не називають. Стосовно них вирішується питання обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Угорські силовики виявили 80 ящиків контрабандних цигарок з України, які переправили із Закарпаття в районі села Бадалово, що на Берегівщині. Враховуючи те, що ящик контрабандних цигарок коштує від 240 до 700 доларів, то йдеться про контрабанду на суму від 20 до понад 50 тисяч доларів. За наслідками інциденту призначено службову перевірку в Мукачівському прикордонному загоні, зокрема в прикордонному відділі Бадалово, частину працівників якого відсторонено від обов'язків на час проведення перевірки. План лідера радикальної партії Олега Ляшка щодо боротьби з контрабандою лісу-кругляку підтримали. На засіданні уряду Гройсман звернувся до президента України з проханням якнайшвидше підписати закон про криміналізацію незаконного вивозу необробленої деревини. Володимир Гройсман підтримав план Олега Ляшка щодо боротьби з контрабандою лісу-кругляка. На засіданні уряду прем'єр-міністр звернувся до президента України з проханням якнайшвидше підписати закон про криміналізацію незаконного вивозу необробленої деревини. Я підписав вчора висновок і з проханням підписати закон України про криміналізацію контрабанди лісу, про кримінальну відповідальність за контрабанду лісу з України. Ви знаєте, що цей закон був внесений і зареєстрований Олегом Ляшком, був підтриманий парламентом. Парламент нам його направив на висновок. Наш висновок є абсолютно позитивний. Олег Ляшко переконаний, його закон про криміналізацію експорту лісу-кругляка допоможе зупинити масштабну контрабанду. Адже, згідно досліджень європейських експертів, попри дію мораторію, з України до ЄС вивозиться більше лісу, ніж з країн Азії, Африки і Латинської Америки. До мене доходять чутки, що хочу заветувати мій закон. Ми там пропонуємо 12 років тюрми за контрабанду лісу. Так от ті, хто хоче заветувати цей закон, ото наші українці повинні знати, що ті кришують контрабанду. Тому що будь-яка нормальна людина повинна боротися за те, щоб ліс не вивозили, не вирубували варварські, не позбавляли українців права бачити цей ліс, гуляти в лісі і українських виробників переробляти цей ліс. План Олега Ляшка та його соратників щодо боротьби з контрабандою лісу-кругляка спрямований на розвиток вітчизняної деревообробної галузі та створення десятків тисяч робочих місць для українців. Він включає в себе низку кроків. Продовження до 50 років мораторію на експорт лісу-кругляка, прийняття закону про ринок лісу в Україні для того, щоб знищити всі ті корупційні схеми і оборудки, які сьогодні існують в лісгоспах, гарантоване забезпечення сировиною реальних виробників деревообробників, для того, щоб папір, для того, щоб пелети, для того, щоб меблі вироблялися в Україні, щоб вони гарантовано мали сировину. В уряді підтримали проект закону, яким буде знижено акцизи на розмитнення авто, однак наголосили, що через його ухвалення бюджет щороку втрачатиме 2 мільярди гривень. Про це йдеться у висновку Кабміну до проекту закону номер 8487. При цьому до законопроекту не подані пропозиції щодо фінансового забезпечення або покриття можливих витрат бюджету, що не узгоджується зі статтею 27 Бюджетного кодексу України, наголошується у висновку. До всього цього зазначають урядовці запровадження запропонованих став. Ставок акцизного податку, зокрема на вживані легкові авто, віком понад 10 років може стати суттєвою перешкодою для нарощування обсягу виробництва вітчизняних транспортних засобів. Голова правління НАК «Нафтогаз України» Андрій Коболєв побоюється, що російська сторона зробить усе для затягування переговорів щодо продовження контракту на транзит газу через газотранспортну систему України, чекаючи можливих змін влади в країні та її політичного курсу. На його думку, росіяни зараз висловлюють готовність вивчати питання переходу на роботу у рамках європейського законодавства, але затягують час, зокрема намагаючись внести до тристороннього формату питання обговорення мирових угод.
В уряді нагадали, як отримати живі гроші за зекономлені газ і світло. Субсидіантам для отримання компенсації за енергоефективність необхідно до 1 вересня подати заяву в управління соцзахисту. Так, як і минулого року, під монетизацію підпадають зекономлених дворогосподарствами еквівалент вартості 150 кВт електроенергії, якщо цей ресурс використовується для опалення, або 100 кубів газу, нагадують урядовці. Як зазначається, минулого року грошові винагороди за зекономлені енергоресурси отримали 1 755 000 українських родин. З початку року на Закарпатті виявлено 919 вибухонебезпечних предметів. Станом на 19 липня група піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення УДСНС України в Закарпатській області 66 разів залучалася на вилучення та знищення ВНП. А саме, артилерійські снаряди 40 одиниць, мінометні міни 196, протитанкові міни 1, гранати 82, постріли гранатометні 4 одиниці, усього їх 919, повідомляє УДСНС України в Закарпатській області. Американські лікарі розпочали прийом пацієнтів. Закордонні спеціалісти, серед яких сімейні лікарі, гастроентерологи, стоматологи, офтальмологи та невропатологи, безоплатно оглядають, надають консультації та лікують пацієнтів. Більше про роботу американців на Закарпатті знає моя колега Ірина Грабко. Свою роботу розпочали американські лікарі, що приїхали на Закарпаття, аби надати консультації та необхідну медичну допомогу місцевим жителям. Лікарі міжнародної організації на Україні вперше. Вони взагалі в Україні перший раз приїхали, і це досить така хороша місія лікарів. Вони їздять по цілому світу, і я радий, що нам вдалося з ними зв'язатися і запросити їх в Україну. Кожен охочий може прийти, аби почути фахову думку закордонних лікарів. Люди, хто мають бажання, вони можуть сюди прийти, і вони записуються, тут жива черга, і тут реєстратори, вони направляють, куди йти. Тим, хто все ж таки вирішив обстежитися, пропонують заповнити ось такий от бланк, ну, звичайно ж, перед тим його перечитати. Якщо людина погоджується з усіма умовами, вона повинна поставити своє ім'я та прізвище, ну і, звичайно ж, дату сьогоднішнього дня. Перед початком огляду у спеціалістів кожному пацієнту виміряють тиск, температуру тіла та пульс. Далі вже направляють до вузькокваліфікованих американських та українських лікарів. З Америки у нас є стоматолог, терапевт, сімейний лікар, гастроентеролог. Із терапевтів два, гастроентеролог один, а потім такий називається лікарняня. Такой врач, который специализируется в людей, которые надо лечь в больнице. Украинские врачи, невропатолог, гинеколог, хирург, дерматолог и терапевт. И стоматолог. До слова, ініціаторами такої благодійної акції для жителів Мукачева стала спілка учасників АТО «Мукачівщина». Разом з благодійним фондом «Доторкнись життя» вдалося організувати прийом не тільки для учасників АТО, але й для усіх бажаючих. Ну, то хорошо, що приїжджають з-за кордону врачі безплатно, тим більше обслідують то все. Дуже все культурно, дуже мені подобається. Щодо лікарів, то, як кажуть самі, раді допомогти українцям. Ми тут від організації «Відновлена надія» приїхали до України з медичною допомогою. Цей відділ клініки – це офтальмологічна частина, тобто ми можемо перевірити зір та надати рецепт для окулярів. Окуляри пацієнтам, яким вони необхідні, можуть видати на місці. Я в Америці працюю сімейним лікарем, тобто надаю нагальну допомогу тим, хто її потребує. Але ми не є спеціалістами вузького профілю. При необхідності перенаправляємо до потрібних спеціалістів. Та якщо пацієнти звертаються з гострими захворюваннями, з болями в м'язах та іншими проблемами, ми їм допомагаємо. Лікарі працюватимуть 20 липня, а також 24, 25 та 26. 52 медичні заклади України у липні отримали гроші за обслуговування пацієнтів за новою моделлю фінансування. З них 140 – комунальні заклади у 20 областях України та в місті Києві. У Закарпатській області лише 2 заклади отримали фінансування за новою моделлю на суму 2 351 000 гривень. Вперше ці заклади отримали фінансування не за територіальним принципом, а за пацієнтів, яких дійсно обслуговують. Гроші за тарифами Нацслужби здоров'я заклади будуть отримувати щомісячно.
При цьому сума буде перераховуватися кожен місяць, відповідно до зростання кількості декларацій, які підписують пацієнти. На Іршавщині зник чоловік. З проханням допомогти у розшуку батька до Іршавського відділення поліції звернулася 33-річна мешканка села Сільце. Жінка повідомила, що кілька років тому її ще 10-річний батько Василь Лях поїхав на заробітки до Чеської Республіки. Спершу чоловік регулярно контактував з дочкою, однак зв'язок перервався. Особливі прикмети зниклого. Зріс 170 см, середньої статури, волосся світлого кольору, має невеличку борідку. На пальцях руки має татуювання у вигляді зірки. Поліція звертається до всіх, кому відомо місце перебування зниклого. Якщо ви володієте будь-якою інформацією, телефонуйте на номер 102. В українських школах зміниться порядок роботи груп продовженого дня. Міністерство освіти розробило нові положення. Порядок передбачає комфортніші умови для дітей, враховує особливості сільських та гірських місцевостей. А також уперше надає можливість відкривати інклюзивні групи. Зазначається, що в новому порядку закладено такі зміни. Передбачено можливість створення інклюзивних та спеціальних груп продовженого дня. Визначено особливості процедури їх відкриття, наповнюваності та організації освітнього процесу для дітей з особливими освітніми потребами. Групи, які основне навчання, мають формувати в учнів ключові компетентності, а також забезпечувати виконання індивідуальної програми розвитку дітей з особливими потребами. В Ужгороді обговорили аспект створення єдиної помісної автокефальної церкви. Її створення не підтримують 20% населення країни. Але за створення виступає практично кожен третій українець. Більше розкаже моя колега Тетяна Легеза вже в наступному сюжеті. Після, наприклад, створення Незалежної Польщі у 1920 році, там підняли питання православної церкви, адже у складі держави опинилися мільйони православних з колишньої Російської імперії, зокрема на територіях сучасної України та Білорусі. Польські архієреї спочатку звернулися до Російської православної церкви за автокефалію, проте там їм відмовили. Владика Версунов і зачитав прецедент 19 століття в Польщі. Проте схожа ситуація наразі в Україні. Спочатку у 90-х роках були спроби створити українську автокефальну церкву. Потім спроби Віктора Ющенка, які теж закінчились невдачею. Зараз УПЦКП переживає історичний та величний період, каже Владика Версунов. І незалежність саме української церкви підтримали президент Порошенко, Верховна Рада та, що важливо, 10 архієреїв. Тиск зі сторони Російської православної церкви, її керівництва на представників Московського патріархату в Україні. Коли вже Томос буде, то впевнений навіть, не те, що переконаний, а впевнений, що з часом їх перейде велика кількість. Іншого виходу не буде в них. Чому не буде? Тому що український народ зараз розумний і він розбирається у всьому. А соціологічні дослідження показали, що 40% українців дорослого населення обирають саме українську православну церкву, 20% – російську. Рішення щодо створення єдиної помісної української церкви має приймати синод Вселенського патріархату, а засвідчує Томос, якого поки що нема. А ми його отримуємо 100%. Все найкраще воно йде обдуманим шляхом і не швидко, а помалу. Тоді це все буде ідеально зроблено, після чого не зможна цей фундамент ніщо зруйнувати. За позитивне рішення це означає, що церква позбудеться ізоляції в православному світі, а віряни мають обирати, куди йти – до української чи до російської православної церкви. Спочатку в Константинополі схвалять церковне рішення про автокефалію, тобто Томос приймуть. Після цього в Києві збереться Всеукраїнський православний собор за участі усіх архієреїв, які підписали звернення до патріарха. Не виключено, що до цього собору долучаться і деякі архієреї Української православної церкви Московського патріархату. При цьому автокефалія церкви означатиме, що жодного затвердження новообраного керівника Константинополем не передбачається. Предстоятелем нової церкви стане патріарх числа архієреїв, якого виберуть інші на помісному соборі. От автокефалію надає Материнська церква, тобто Константинополь. Адже в 988 році саме звідти до Київської Русі прийшло християнство. І цього року ми святкуємо 1030-річчя з моменту хрещення. На Закарпатті це будуть відзначати, але основні урочистості відбудуться в Києві. Київ – це є наш другий Єрусалим, Дніпро – це є наш другий Йордан, і відповідно ми повинні всі бути там в цю річницю заради того, аби спільно вознести до Бога молитву за нашу державу. Ось, відповідно, Закарпатська єпархія Української православної церкви Київського патріархату організовує безкоштовний доїзд громадян Закарпаття, жителів Закарпаття до міста Києва. Ось, 27 липня відбудеться виїзд з міста Ужгород
Ужгород та міста Мукачево. Варто додати, що на святкування до Києва приїде й делегація представників Вселенського патріархату, тож цілком ймовірно, що вони зможуть відкрити хоч якісь таємниці щодо автокефалії Української церкви. Більшу частину Закарпатської області накриє негода. На офіційному сайті Закарпатського обласного центру з гідрометеорології розміщено повідомлення про штормове попередження. За інформацією синоптиків, в другій половині дня та ввечері на більшій частині Закарпаття очікуються грози. Місцями сильні зливи та шквалисте посилення вітру до 22 метрів на секунду. Перечин взяв курс на розвиток туризму і поступово в місті з'являються нові цікаві об'єкти, що приваблюють відвідувачів населеного пункту. Нещодавно там встановили будинок зубної феї. Більше про нову атракцію розкаже моя колега Яна Шаршун. У Перечині з'явилася нова дитяча туристична атракція – будинок зубної феї. Таким чином, казковий персонаж поселився у центральній частині міста, а місто отримало ще одну родзинку. Зубна фея – казковий персонаж, традиційний для сучасної західної культури. Вигадав її у 19 столітті іспанський письменник Луїс Колома. Ну, власне, ця ідея з'явилася в Іспанії для молодого майбутнього короля. Зробили таку фішку, щоб йому не було боляче королівський зуб втратити. А далі це сподобалося дуже багатьом, і розповідь відомого іспанського письменника розповсюдилася по всьому світу. До речі, уряд Канади навіть випустив 2-центову монету. На одній стороні зубна фея, яку замінюють на зубчик. Тепер же для персонажа, який в Україні є вже доволі популярний, проте не мав своєї домівки, звели власне житло. Встановили будинок у центральній частині Перечина, біля іншого відомого об'єкта – 200-річного дуба. Ця атракція зробила ще одну атракцію в Перечині – 200-річний дуб, який часто не був видний. Тепер його оздобили, біля нього стоїть будиночок феї, інформаційна табличка. Тому саме завдяки зубній феї всі побачили, що в Перечині є і 200-літній дуб, біля якого вона живе. За легендою, зубна фея приходить вночі і забирає зуб. Проте з компенсацією залишає або гроші, або якийсь подарунок. Головна ідея цього дійства полягає в тому, що дитина отримує відшкодування за біль або неприємності, якими супроводжується втрата зуба. Таким повідомленням я завершую випуск четверга, а вже завтра говоримо про таке. Покращують спортивну інфраструктуру. Відкриття майданчика на Хущині. Без лікарні. В Чинадіїві закрили медичний заклад. Літо – пора інфекційних кишкових захворювань. Як з цим боротися? На цьому у мене все. Як завжди, зичу вам радісного настрою та тільки хороших новин. Для вас працював Євгеній Пасічник. Зустрінемося в цій студії вже завтра. На все добре.